Мельниченка Галина нещодавно оформляла кадастровий номер на землю, що у мікрорайоні Дубове. Каже, для його присвоєння у неї потребували довідку про зміну назви вулиці. Додає, дані в паспорті не змінювала, комунальні платежі здійснює за старою назвою. Посилають мене в ЦНАП взяти довідку з архітектури, що вулиця моя була перейменована. Була Білгородська, стала гетьмана Павла Скоропадського. Висиділи під одним кабінетом, взяла талончика, дочекалася, рішила цю питання, написала заяву, вийшла звітом. Сказали через 12-15 днів прийде смс-ка. Не знаю, як воно надалі буде впливати, чи коли буде передача в спадок майна, чи продаж майна. Я цього не знаю. Дані в реєстрах змінюються автоматично, каже голова топонімічної комісії, секретар міської ради Михайло Кривак. Можна жити із старою адресою у паспорті, і тільки звернувшись в управління реєстрації на Грушевського 86, можна отримати нову відмітку. Але всі зміни в усіх реєстрах відбулися з старої назви на нову. Люди незручності не відчули. Змінювати адресу в органах реєстрації не обов'язково, каже нотаріус Хмельницького міського нотаріального округу Аліна Оксанюк. Ніхто не має права заставити чи примусити це зробити. Це їхнє має бути вільне бажання. Взагалі для нотаріусів перешкод для укладення будь-яких договорів немає. Немає перешкод для укладення довіреності, заяви, посвідчення будь-яких інших правочинів, якщо є штамп в паспорті, що вона проживає на старій вулиці старою назвою. Щоб зареєструвати право власності на нерухомість, додаткових довідок не потрібно. Всі дані беруть з реєстрів, додає нотаріус. У нас є перелік вулиць, є рішення виконкому, назва вулиць, яких змінилася. І в автоматичному режимі, в договорі купівлі-продажу, даруванні, ми пишемо вже назву нової вулиці, але прописуємо бувша така-то вулиця. По реєстрації речових прав в автоматичному режимі ми вже по адресі за назвою старої вулиці взагалі зареєструвати не можемо, тому що назву вулиці змінено. Хто і за чиї кошти має змінювати таблички з назвами вулиць на будинках, пояснює начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Перший пункт – це багатоповерхові житлові будинки. І таблички в цих будинках замінюють управляючі компанії за рахунок внесків, які платять мешканці. Другий – це приватний сектор. Приватний сектор буде виготовляти наш відділ благоустрою і, відповідно, потім мешканцям роздавати. Тут є проблема. Не завжди мешканці згодні з тим, що її вулицю переназвали. Не завжди мешканці ту табличку вчіпляють. За словами Василя Новачка, вартість однієї таблички з назвою вулиці коштує в середньому 50 гривень. Леся Боровець, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.